Одним із найбільш благородних мотивів молитви є славити Бога. Здебільшого, наша внутрішня інтенція часто схиляється в бік прохань. І вони не є погані. Бог чує наші прохання. Він сам знає про наші прохання. Але дуже важливо відчищувати нашу молитовну мотивацію. І прекрасним засобом у цьому є славити Бога. Біблія наскрізь проникнута цими чудовими текстами, псалмічними текстами, текстами, які виходять із нутра великих праведників цього світу, які говорять: «Славлю тебе, Боже! Славлю за те, що ти дав мені життя! Славлю за те, що ти сотворив цей світ! Славлю тебе за їжу! Славлю тебе, що ти є такий люблячий, що свого сина віддав!» Бог живе у славі. І коли ми прославляємо Бога, ми стаємо частинками цієї Божої слави. Бо покликання кожного з нас рано чи пізно вступити в славу самого Бога. В Царстві Небесному уже не буде прохань. Там буде тільки вічна прослава, де діти Божі, які будуть споглядати обличчя Творця, будуть славити Його за те, що Він є. Не тому, що Він зробив, хоча це теж важливо, але за те, що Бог є, що ми відчуваємо Його буття, що Він відкривається для нас. Слава людська і слава Божа. Дуже часто це поняття не асиметричні. Хто хоче Божої слави, дуже часто намагається уникати людської слави. Прославляти Бога – це також досвід читання Божого Слова. Слово Боже наскрізь проникнено цими чудовими зразками. Ось візьмімо, наприклад, псалмоспівця Давида, який багато-багато часу проводив для того, щоб псалмами славити Бога. Він мав псалтир, спеціальний інструмент, він співав Богові. Він закликав інших це робити. І ця слава, вона виливалася з уст праведника, царя, пророка Давида. Що значить славити Бога? В одному з псалмів він говорить: «Я буду славити тебе, Боже, у житті моїм». Це найбільша і найбільш досконала форма прослави. Не тільки устами славити, але своїм життям, своїм перебуванням перед Його обличчям. Коли слава Господня буде сповнювати кожного з нас. І ми увійдемо в той досвід, який вже ніколи не завершиться, де буде тільки слава. І слава Йому, який сотворив і спас нас від смерті, зла і гріха.